Вітаю! В ефірі телевізійний конкурс «Краси панянки» і я його ведуча Любов Мочалова. Зараз я представлю вам цілісну натуру. Вона тендітна, серйозна і неповторна. Анастасія Іващук, знайомтесь! Анастасія Іващук, 19 років, знак зодіаку – лев. Ще не вирішила, хоче стати ведучою чи акторкою. Мріє відкрити власну школу моди у Чернівцях. Настя навчається на журналіста. Крім того, дівчина з дитинства захоплюється пошиттям одягу. Коли була маленькою, шила сукні для ляльок. Нині ж може втілити у життя будь-який задум. Коли ти побачив в голові собі картинку якогось плаття, або прийшов повз магазин, де щось таке гарненьке є, але не за дуже приємної ціни. Ось тому виникає бажання зробити це самому і не гірше. Захоплення поступово переросло у маленьку власну справу. Так Настя організувала курси викрійки та пошиття. Я зібрала команду дівчат, які займаються, які професійно закінчили професійну освіту, які мають досвід роботи. Зібрала бажаючих, і ось тепер це, і я разом із ними вчилася перший час, що і мені допомогло, і потім це перетворилося в мою таку маленьку справу. За півтора місяці навчання людина, яка не вміє навіть тримати у руках нитку та голку, може навчитись усього необхідного. Головне – бажання. Це такий інтенсив. То за цей місяць робили три види одягу. Тобто робили спідницю, брюки і піджак. Із такою майстриною неабияк пощастило всім її родичам. Мама нещодавно дала мені спідницю, і я її вшила, там все вкоротила, все гарно. І вона каже: ось скільки я грошей з тобою зекономила, молодець. Не оминає увагою і свого коханого. Хлопцю теж вшила брюки його, які він любить, але не носить, бо вони йому заширокі. Теж було багато радості і мені, в принципі, і йому. Зараз курси та на майбутнє у нашої кралі великі плани. Мрія – це, мабуть, своя школа, школа моди. Тобто, куди людина може прийти і отримати там будь-які, всі знання по шиттю, які є взагалі. Тобто, це пошиття і шкіряних виробів, і корсетів, і вечірніх суконь, і, можливо, навіть і дитячого, чоловічого одягу. Поєднати непоєднуване. Мама Насті завжди мріяла, що донька стане відомою акторкою чи телеведучою. Тож дівчина, приїхавши з Хотина, пішла на курси акторської майстерності. Я взагалі думала, що це було створено на моє побажання, що всесвіт мене почув. Все було як в касті, ми займалися дикцією, ми дивилися фільми, ми робили різні вправи в парах на відчуття, на емоції. Сміялися і плакали. Панянка полюбляє відчуття адреналіну, коли виходить на сцену, та задоволення собою, коли добре зіграє роль. Що ти можеш? Нічого. Ти взагалі без обличчя. Його на тобі немає. Відчуття дуже класне, коли говориш якийсь свій перший монолог і розумієш, що глядач тебе сприймає, і ти виходиш, і ти розумієш сам, що ти зробив добре або ні. І це дуже класно, коли ти заходиш за куліси і відчуваєш, що ти добре щось зробив. Настя розривається у мріях між акторкою та телеведучою. Телебачення завжди вабило її своїми софітами. Робота з камерою, мабуть, цікаво. Цікаво, як до глядача, слухача можна донести щось своє, донести ту інформацію, яку тобі просто надали. Дівчина хоче не просто світитись у кадрі, а й втілювати в життя власні ідеї на екрані. На даний момент я хочу розвиватися в журналістиці такій телевізійній, як я вже говорила, бути телеведучою, в принципі, і окремо писати, робити свої програми, наприклад, цікаво, в мене є ідеї програм. Аби проголосувати за панянку, вам потрібно зайти на сторінку Чернівецького променя у соцмережі ВКонтакті або Фейсбук та лайкнути відео із нею. Обирай найкращу. Ми вже переконалися в тому, що наша героїня дуже талановита і вправна майстриня, але зараз мені буде цікаво, який у неї смак. Тож, Настя, у мене для тебе одне завдання. Будь ласка, бери собі три вбрання, наприклад, на прогулянку із дівчатами, з подругами. У різні періоди свого життя наша героїня надавала перевагу різним стилям одягу. Коли мені було 14-15 років, тоді була мода дуже бути в якійсь субкультурі, тобто в якійсь певній темі і з певний стиль одягати. Тому наша компанія була така, дівчата, які схожі трохи на хлопців. Нині ж наша паняночка полюбляє більш жіночний одяг. Почала останнім часом яскраві носити.
Хочеться, звичайно, якось виділятися. Наприклад, такий варіант би мені підійшов, я думаю. Що обрала на прогулянку з дівчатами Настя, оцінювати вам. Для фінального дефіле вона одягла ось таку романтичну та грайливу сукню. Також обрала сіре та тендітне плаття з квіточками. Ну і наостанок вийшла до нас у чорній сукні у горохи. Справжня паняночка Анастасія Іващук. Якщо ти маєш що розповісти про себе, надсилай мені заявку на адресу, що бачиш на екрані, або телефонуй за номером. І повір, я зроблю з тебе зірку. Це був телевізійний конкурс «Краси панянки» і я його ведуча Любов Мочалова. До зустрічі!